Програма «Важливо про» триває в прямому ефірі. Дякуємо, що залишаєтеся з нами. І продовжуємо спілкуватися на тему вбивства активістки Катерини Гандзюк, про що стало відомо, на жаль, вчора. Вона вже пішла з життя і протягом 3 місяців перебувала на тривалому лікуванні. І чому потрапила на це лікування? Тому що на неї було вчинено напад. 31 липня цього року її облили кислотою і, відповідно, на жаль, Катерина з цього стану вже не вийшла. Вітаємо в нашій студії гостя. Це Ярослав Юрчишин, виконавчий директор Transparency International Україна. І, зокрема, будемо говорити сьогодні і про міжнародний контекст, і про цю подію, і взагалі про те, наскільки міжнародна спільнота наразі може вплинути на те, щоб в Україні якось пришвидшилися реформи, якось були відчутні результати розслідувань, щоб винні були покарані і так далі. Знаємо, що вже Сполучені Штати Америки відреагували на вбивство Катерини Гандзюк, і єврокомісар з питань європейської політики сусідства і розширення Йоганнес Ган теж висловив свої співчуття і закликав розслідувати цей злочин. І минулого тижня, як ми пам'ятаємо, Ангела Меркель відвідала Україну і загалом говорили і про це питання також, нападів на активістів та їхніх переслідувань, і ви були особисто присутні на цій зустрічі з пані Меркель, яку вона проводила з представниками громадянського суспільства. Тоді ще Катерина була живою, на жаль, сьогодні це вже не так. Наскільки може міжнародна спільнота взагалі вплинути на те, що відбувається в Україні? Дякую за запитання. Ну, насправді, для країни, для правоохоронної системи української, це, напевно, ганьба, що нам потрібно очікувати, поки міжнародна спільнота буде фактично мотивувати людей робити їхню справу за податки, сплачені нами. От, звісно, навіть сьогоднішні кроки Верховної Ради запізнілі, чи позиція президента теж вже по смерті Каті, ну, це насправді один з таких вироків нашої діючої системи. Чому? Тому що ми починаємо помічати людину тільки тоді, коли вона відходить. З часу, з кінця липня до буквально вчорашнього дня, можна було зробити дуже багато. Навіть, скажімо, цинічніше виглядають слова окремих політиків, та, як я сьогодні на брифінгу говорив Антон Геращенко про те, що ну все, тепер Катя мертва, відповідно, та людина, яка арештована за виконання замаху, вже є перекваліфікація справи і, відповідно, вона буде нести вище покарання, а відтак, скоріш за все, здасть замовників. Прикро, бо насправді, коли ми зустрічаємося з міжнародними партнерами, ми постійно говоримо про те, як реформи відбуваються, як вони рухаються. Але тут у розрізі окремо взятої людини чи у розрізі понад 55 активістів з різних регіонів ми бачимо, як реформи створюють загрозу. Тому що за що, власне, постраждала Катерина? Тому що вона викривала корупцію, вона викривала сепаратизм окремих представників правоохоронних органів на місцях, не тільки правоохоронних органів. Ну і, відповідно, як в блатному світі кажуть, прийшла ответочка. Тобто, фактично, людину за її активну громадянську позицію, за те, що вона не мовчала, за те, що вона викривала, замовили. І, насправді, якщо розуміти, що це сірчана кислота, що був опік понад 40% шкіри і пошкоджені були ну, фактично дуже важкі, то це було замовлення одразу на вбивство. Це не було там провокування переляку. Та. І, звісно, можна ну, лише подякувати нашим міжнародним партнерам, тому що вже свою позицію висловили і посол Німеччини в Україні, і посол Британії в Україні. І фактично сьогодні зверталися, зокрема, до нас дуже багато, до Transparency International, міжнародних радіостанцій. Але розумієте, який формується образ України. Країна, яка не здатна захистити власних людей. Якщо розвинута країна готова вертольоти посилати заради свого окремого громадянина, то тут громадянина, при тому з великої літери, людину, яка пішла працювати в місцеві органи влади, людину, яка відверто говорила про ті речі, які відбуваються. Та, власне, на вулицях її рідного міста фактично перед будинком вбито. І для нас це всіх, ну, справді, завдання, тому що сьогодні вже була заява понад 73 організацій з вимогою відставки керівництва правоохоронних структур Авакова, Луценка.
можна дивуватися гостроті з одного боку такої заяви, так, але з іншого боку, якщо наша правоохоронна система не захищає себе, то відповідно люди мусять або отримати відповідь, або отримати якийсь механізм самим себе захистити. І я не здивуюся, якщо активізується знову розмова там про ринок зброї, чи там створення нових ініціатива територіальної оборони. Чому? Тому що базовий рівень, який держава має забезпечити громадянину, це безпека. Якщо держава не може це забезпечити, ну, відповідно, це вирок цій держави. От у нас в минулому слоті розмовному був дзвінок нашого телеглядача Юрія Сєвєродонецька. Він спитав про те, що чи залежить це взагалі від того, хто при владі. Оця ефективність правоохоронних органів, судової системи, корупційна складова і так далі. Тому що ми багато зараз говоримо про вибори і про те, що нібито щось може змінитися. Так? Ну, як завжди, громадяни сподіваються на краще, звісно. Але насправді, чи варто цього взагалі очікувати? Чесно кажучи, якщо брати той перелік кандидатів і партій, які зараз вже висловили бажання балотуватися, ну, чесно кажучи, більшість тих, хто вже є в парламенті, для мене до них відверте питання, колеги, з вересня по фактично початок листопада, чому тільки зараз активізувалось питання про створення тимчасової слідчої комісії, чому парламент до цього часу відмовлявся взяти логічний парламентський контроль над цією справою, як і над справою інших 54 осіб, які постраждали, які, слава Богу, не загинули, хоча є і випадки, власне, і атак з летальними випадками. Відповідно, чому це не відбулося? Ну, тому, власне, і зрозуміло, чому у нас так повільно проходять реформи, тому що політики згадують про проблему тільки тоді, коли вона вже, ну, як вил, як просто граблі по носу б'є. Чи сформується якась нова альтернатива, нова якість? Ну, це, знову ж таки, питання до нашого суспільства, чи буде запит на таку якість? Ну, і, знову ж таки, політиків, які намагають себе якось протиставити діючій системі. Сьогодні я чув від одного, здається, віце-спікера Верховної Ради про те, що Януковича вигнали з країни, бо він вбивав, ну, його режим вбивав людей, зараз режим Порошенка вбиває людей. Чесно кажучи, це трошки цинічно, так, ну, на такому рівні, власне, узагальнювати. А я би сказав, що влада Порошенка, на жаль, недієво захищає. Тому що, якщо дивитися, в якій країні ми живемо зараз, в країні війни, звісно, не варто відкидати можливості, що в замовленнях на, принаймні, частині активістів, зокрема по Катерині, зважаючи, що вона викривала людей, які співпрацювали, фактично фінансували сепаратистські проросійські рухи, що тут може бути російський слід. Ну, але тоді де наша служба безпеки, яка б мала дати чітку відповідь на те, так, це присутньо, так, є замовлення за кордону, так, ми ведемо. То цієї інформації немає, незважаючи на те, що, ну, СБУ вже тривалий час за дорученням, і тут треба, ну, сказати, що насправді хоча б прокуратура відреагувала. Прокуратура, зважаючи, генеральний прокурор і процесуальний керівник, зважаючи на те, що ймовірно, що в справі замовлення Катерини Гандзюк може бути слід місцевої поліції, забрала справу поліції і передала в Службу безпеки України. Поліція здійснює. І про це говорила ще сама Катерина. Власне, ну, тобто тут треба, я знав особисто Катю, тут треба її знати. Вона навіть коли попала в лікарню, вона продовжувала боротися. Вона закликала нас бути разом, незважаючи на всі наші суперечки, ну, це було там до третього сектору, до громадських організацій, коли оце там вкидувалися якісь ідеї, там, чи можуть там праві спілкуватися з лівими. Ну, тобто, це постійна така дискусія, ну, тобто, банальне вкидування якихось розбізнештей, і вона закликала бути разом, тому що, ну, якщо ми разом не будемо, то нас поодинці перетравлять кислотою, як її. Та? Тобто, вона зверталася напряму, я хоч коли вона навіть тільки попала в лікарню, в госпіталь, в важкому стані, вона добилася, щоб людину, яку хотіли зробити ЦАПом відбувайлом, звільнили. Це, знову ж таки, було зроблено під тиском, як ми пам'ятаємо. Де-факто, да. Ну, і отут от вся от неспроможність нашої правоохоронної системи на лице. Чи є люди, які в правоохоронній системі можуть розслідувати такі справи? Можуть, є. Питання, чому вони не включені ці в процеси? Ймовірно, що зв'язки
замовників настільки якби глибокі, настільки високі або настільки неприваблива виліться картина, що на найвищому політичному рівні просто блокується дане питання. Якщо це ні, я готовий принести вибачення керівництву правоохоронної системи. Звісно, якщо ми дізнаємося, хто такий замовник, ми будемо робити все для цього і, звісно, інформувати міжнародну спільноту, як просувається справа. Бо, на жаль, якщо наша держава не може нас захистити, то Україна, яка є зараз фактично форпостом західного світу, в нас відбувається боротьба з окупантами, в нас відбувається боротьба з Росією, яка де-факто ставить під питання всі цінності західного світу, за які, зокрема, і виступала Катерина, за що і постраждала. Фактично зараз ми маємо ситуацію, що або ми, принаймні це питання, як і питання інших атак, зможемо довести до логічного кінця, або, в принципі, в принаймні в сфері діяльності правоохоронних органів, різниця між Україною і Росією незначна. Як там можуть вбивати людей на вулицях і потім, в кращому випадку, покарають виконавців, так, в принципі, і в нас. І це не в перший раз, згадаємо Павла Шеремета, згадаємо інших людей, по яких були атаки, на яких були напади. І далі ми не маємо відповіді, а політики в цей же час, в останній день, чи то висловлюють співчуття, чи то фактично там намагаються створити тимчасову слідчу комісію, яку треба було створити 2 місяці ще тому, раніше, як мінімум. А краще, в принципі, просто більш активно включатися в процес розбудови держави, щоб таких випадків і не було. Бо я починав про те, наскільки складний процес реформ. В процесі децентралізації в регіони прийшло дуже великі кошти, а це величезні спокуси. І тому Катерина, яка фактично вона останнім часом вже й не була в класичному розумінні активісткою, тому що до неї звернулися з проханням фактично взяти на себе керування справами Херсонської міської ради досить складно, якщо подивитися на склад, якщо подивитися на близькість до кордону, сучасного кордону, умовно кажучи, так, тобто близькість Азовського моря, близькість, величезні виклики тимчасово переселених осіб, яка велика кількість, з якими треба працювати. Цим всім Катерина допомагала, займалася і, окрім того, знаходила час викривати, говорити правди. І от, з одного боку, це ж благо, децентралізація. З іншого боку, знову ж таки, благо, кошти йдуть до людей. Але не чисні на руку місцеві чиновники, вони ніким не контрольовані. Поліція цим не займається. І вони нікуди не поділися. На жаль, та. І, на жаль, як показує ситуація з Катю, вони почувають себе не те, що без... фактично безпечними повністю, а вони відчувають, що в них є імунітет, якщо вони пов'язані до правоохоронної системи, чи вони пов'язані до, власне, адміністративного керівництва областю чи регіоном. І в даному випадку питання до всіх, питання до президента, який делегує голову обласної державної адміністрації, чому так відбувається. Питання до керівництва поліції, які мають своє територіальне управління. Питання до Міністерства внутрішніх справ, яке свого часу на конкурсі обрала плоть від плоть людину очолювати нову поліцію. Так? Тобто тим самим давши знак фактично всім корумпованим міліціонерам, що, в принципі, нічого критично мінятись не буде, працюєте, як працюєте. Тобто питання дуже багато, питання вже до нас. Чи ми змиримося з цим, чи ми будемо шукати варіанти, як знайти відповіді проактивно, фактично продовжувати те, що робила Катерина. І скільки вона нас критикувала на цій готовності йти на компроміси, помічати фактично хоча б якісь там позитиви, незважаючи на те, що насправді в основному позитивів немає, замість того, щоб говорити відверто. Тому, є така фраза, що людина не вмирає, доки живе пам'ять про неї. Я переконаний, що Катерина в нашому поколінні точно отримала своє безсмертя. Питання в тому, щоб її справа, яку вона почала, відкриття, щоб боротьба за український Херсон. Я пам'ятаю, як вона до мене зверталася, я маю відношення до скаутської організації «Пласт», колись був головою організації, і вона до мене буквально менше місяця до, власне, нападу на неї дзвонила і просто вичитала за те, що в Херсоні досі нема пласту. Тобто ми не знайшли волонтерів, які можуть займатися там. І в нас була така досить жвава розмова на цю тему. Я думаю, що з мого боку, одним з найкращих, власне, спогадів, так,
про Катерину буде те, що в Херсоні такий план з'явиться. І якщо кожен знайде оцей момент, як вивести на правду політика, як допомогти політику бути більш цілеспрямованим, більш глибоким. І чесним. І чесним, дуже дякую. Це буде найкраще вшанування пам'яті Каті. Ну, бо от, навіть говорячи про неї якось в минулому, ну, це неприродне. Ну, просто настільки жива людина, настільки насправді згусток енергії. Ну, от реально, тобто вона навіть на лікарняному ліжку могла просто поставити на вуха всю правоохоронну систему, перекваліфікувати злочин, звільнити людину, на яку накидали просто звинувачення. Ну, тобто це, на жаль, нам її буде дуже не вистачати. А те, що президент України вчора закликав розслідувати цей злочин, зрозуміло. Те, що генеральний прокурор України так само сказав, що будуть всі зусилля спрямовані на те, щоб довести цю справу до кінця і знайти замовників. Чи означає це, що ми побачимо результат? Я дуже сподіваюся на це. Ну, знову ж таки, не хочеться просто вкотре підкреслювати, що деколи буває пізно. Ну, тобто, замість того, щоб це робити тоді, коли Катерина була жива, в цей час Юрій Луценко заявляв про те, що самі активісти винні, тому що розпалюють ненависть. Так, ми пам'ятаємо ці заяви. От, насправді, дуже хотілося б більше проактивної позиції президента за життя, а не по смерті активістів. От. І тому хотілося б вірити, що це щиро і це справді активізує, ну, бо в принципі по-іншому це навіть просто неморально. Але чи будуть якісь результати, ну, поживемо, у нас, слава Богу, ця можливість є, на відміну від Каті, побачимо. Будемо, звісно, стежити за тим, як розвиватиметься слідство. Дякуємо вам за розмову. Ярослав Юрчишин, виконавчий директор Transparency International Україна, був гостем нашої студії прямого ефіру програми «Важливо про». Зараз ми подивимося анонси проєктів, які виходять в нашому телеканалі, після чого повернемося до нашої студії і до нашої розмови.